Слава Україні! Героям слава! Приємно бачити посмішку воїна зранку, тим більше на такому важливому напрямку, як Авдіївський. Що додає вам оптимізму? Вже обід, а ще й мене назвали вперше експертом, то я почав посміхатися. А приводів для оптимізму вистачає. Всі дзвінки я як бієць роблю своїм друзям і по Легіону Свободи, і по іншим підрозділам, скажімо так, які поза цим об'єднанням. І кругом приблизно хоч і важка ситуація, і всі, в принципі, потерпають зараз дуже серйозно в глухій обороні. Але надія, яка, скажімо так, якою є фундамент, є. Тому і настрій відповідно піднімається. Перечуття контрнаступу панує так само і в наших окопах? Ну, не зовсім контрнаступу, а наступу нашого наступу. Перечуття нашої перемоги, але важкої. Ми бачимо, що ворог готується, ворог достатньо серйозно окопується, він має величезніше сконцентровані сили, принаймні, на нашому напрямку. Ми бачимо дії вже, які пішли по всіх ділянках фронту, тобто наступ цей, який анонсується через засоби масової інформації, Генштаб, це не справа одного дня, ми це розуміємо, робляться ряд комплексних заходів, комплексних дій, десь імітація, десь уже дійсно проба боєм, розвідка боєм. Недавно хлопці під Бахмутом показали, що навіть силами тієї бригади, яка обороняється, можна достатньо прорвати фронт і завдати ворогу значного удару. Я як боєць, який там, скажімо, зі свого флангу, тільки можу сказати, але і орієнтуючись на інших хлопців, які зараз воюють, я думаю, це буде по всій ділянці фронту. Ворога ведуть в стан Цунгвангу, і кожен їхній крок буде тільки гірше для них. Так. Я не експерт, як боєць, який тут на ділянці. Я думаю, що наш Генштаб має саме такий план, бо він не думає, що вони там будуть наступ робити одним днем. Скоріше за все, на кожній ділянці фронту ворога прощупують і добренько дадуть по зубах. Ну, третя окрема штурмова бригада дійсно несподівано зробила цей такий контр, невеличкий кидок, який показав, що оборона в них хоч і там побудована, але, в принципі, їхні моральні якості далекі від досконалості. Тому що так, як вони драпанули і таку ділянку фронту вдалося зачистити і взяти під контроль, це такий досить суттєвий результат, в принципі, як для одного контрневеликого наступу. Що взагалі на Авдіївці? Ви знаєте... Да-да, будь ласка, продовжуйте. Я вам хочу сказати, що такі неочікувані заходи, такі неочікувані справжні спецоперації будуть проходити по всіх ділянках. Десь силами бригад, які обороняються, десь силами, які будуть їм допомагати, там з допоміжними силами, з новою технікою, яка зайде. Можливо, такі спецоперації будуть і на території Росії, так? То ми не знаємо. Звичайно, ворог до цього готується, він сконцентрував теж величезні сили, які теж будуть готові саме йти в контрнаступ, на наш наступ. Тобто, я думаю, що ці сили в них ще значні, і відповідно вони будуть кидати назустріч нашому наступу, будуть тримати оборону. Тобто, Генштаб Кацапі теж, так би мовити, готується до цього наступу, він теж пораховує різні наші варіанти нашого наступу, але загалом ситуація складається навіть на нашій ділянці, важкій ділянці, де ми перебуваємо в глухій обороні, на жаль, але складається непогано, і навіть тут українські війська, збройні сили можуть завдати удару в серце Гідри, а це в Донецьк. Тому на кожній ділянці з хлопцями, де я спілкуюся, кожна ділянка каже, що є передумови до нашого прориву. Наскільки цей буде прорив? На 10 кілометрів, на 2,5? Наскільки він буде контрольований? Чи посипеться фронт? Це, звичайно, вже питання до Генштабу. Але я вам хочу сказати, що нарешті появляються ті передумови, які вже нарешті видно. Бо ще там, допустимо, півмісяця тому назад, крім глухої оборони на Авдіївському напрямку, нічого не можна було побачити. Зараз прибуває техніка, прибувають побратими, збільшилась кількість дзвінків моїх мобілізованих і моїх мобілізованих друзів, і тих друзів, які пішли саме в штурмові бригади. Вони кажуть: «Макс, ми вже тут,
Ми вже там, ми вже тут можемо атакувати як і Запоріжжя, так і Донецький напрямок, як можемо, так і Харківський можемо атакувати. Тобто дійсно ніхто до кінця не знає, де буде наступ, але на кожній ділянці всі хлопці з радістю і з надією чекають, що наступ буде саме на цій ділянці, на нашій. Ми чекаємо, що буде наступ на Авдіївській. Хлопці з Бахмута чекають, що буде Бахмут, наш наступ. На Запоріжжі кажуть, ні, будемо атакувати Мелітополь і заходити в Крим. Всі чекають, всі готуються, але, на жаль, і ворог готується. Росіяни ж намагаються весь час на вашому напрямку так само окопуватися і контратакувати, от і пробити нашу оборону. Ці м'ясні штурми у вас зараз продовжуються, чи вони якось помінялись? Так, дійсно, вони намагаються не втратити ініціативу на жодній ділянці, на тому самому Бахмуті вони теж намагаються відновити свою ініціативу. На Авдіївці вони поки не втрачали ініціативу, вони використовували підрозділи «Штормз», використовували різного формату м'ясо, яке сюди кидалося, для того, щоб знов замкнути в нас в обороні і не дати можливості там десь зробити наступальні дії. Але наші збройні сили не перший день вже воюють, і певні наступальні і підготовчі дії до наступу тут проводились і проводяться і будуть проводитись. Тому їхнє бажання не втратити ініціативу ні на Авдіївському, ні на Вугледарському напрямку, чи на Бахмуті, чи на Кремені, воно зрозуміло. Адже втрачаючи ініціативу, цю ініціативу заберемо ми, і відповідно їм це буде дорожче коштувати, чим оці м'ясні штурми. Ну, а росіяни, ви б мовилися про «Штормз», це, так би мовити, росіяни там свистіли про те, що це якийсь невдовбенний спецназ, який там от ледь не такий от просто крутий, просто що жах-жах. Ви з ними зіштовхувалися вже неодноразово в боях. Що це за «Штормз»? Ну, він не сильно відрізняється від інших підрозділів Російської Федерації. Це така сама солянка різного лайна, який щось вміє чи не вміє, але їхнє призначення одне – удобрити українську землю. Тому щось незвичного у цьому підрозділі немає. Я хочу сказати, що ж наші сили ССО – це на набагато вищий рівень професіоналізму, навичок і вмінь. Так само наша піхота, яка вже, перебуваючи в такій глухій обороні, навчилася теж бути і літючою піхотою, і стріляючою піхотою, і так далі. Тобто рівень «Штормз» не дотягує до рівня навіть якоїсь там тилової нашої ТРО. Вже не кажучи про сили спеціальних операцій, які показують на всій ділянці фронту свої вміння, свої навики і професіоналізм. Ну, якщо вони постійно атакують Авдіївські і не тільки напрямки, і весь час кажуть про те, що вони десь там перегруповуються, то це перегрупування означає що? Вони якісь недобиті підрозділи зводять в один, посилюють їх бронетехніку і знову кидають вперед? От що означає це перегрупування? Дають новомобілізованих. Ми з вами не можемо відкинути той факт, що російська армія ще чисельна. І тобто ця чисельність російської армії, яка знаходиться десь трохи в тилу, на Донеччині, десь трохи вже на території Російської Федерації, постійно в цій армії забирається нова жива сила, яка вкидається, доливається в ті підрозділи, які були потреплені там під Бахмутом, під Авдіївкою, під Кременою. Вони постійно підживлюють. Тобто російська армія ще має достатню кількість живої сили і може собі дозволити штурми малими мобільними групами, штурми піхоти з підтримкою танків і підтримкою БМП. Але хочу сказати, якщо ще штурми піхоти, це з військової сторони і, в принципі, по ситуації, яка тут є по лінії фронту, це ще, можна сказати, ефективно, тому що малі групи – це все одно важка ситуація, їх треба вираховувати, знищувати, вони деколи добігають до цілі і так далі, і потім все і цілі вибивати, це надзвичайно важко. А от суїцидники на танках і на БМП, ну це не о чому наші хлопці з джавелінами і іншими протитанковими засобами спалюють цю техніку на раз, два, три. Тому всі ці суїцидники на танках, я вже комусь сказав, що краще хай підуть, скинуться з Москви ріки, з моста в Москву віку, і їхня смерть буде менш ганебною. А тут танки і БМП, в принципі, на цій ділянці – це звичайні суїцидники. Максиме, як вдається відбувати нічні атаки? Як часто в них ходять на вашому напрямку росіяни?
Теж важка тактичний захід з їхньої сторони. Звичайно, надважливі тепловізори під час відбиття нічної атаки, уважність, саме слухувати, слухаєш. І вони приходили до таких певних тактичних уловок, коли вдівали ці плащі, які не пробивають тепловізори їх. Але це будь-хто на повідку був, знає, що вночі треба посилено бути уважним, не тільки надіятись на тепловізор, але й на свої вуха. Це важка штука.